Міністр оборони США Піт Гексет видав наказ про призупинення відправки ракет і боєприпасів в Україну через занепокоєння щодо стану американських арсеналів. Гексет ухвалив рішення про затримку через кілька тижнів після того, як розпорядився провести ревізію боєприпасів, кількість яких значно скоротилася через поставки зброї Україні для захисту від російського вторгнення, а також за майже 2 роки військових операцій на Близькому Сході. Йдеться, зокрема, про десятки ракет-перехоплювачів «Петріот», які здатні знищувати російські ракети, тисячі 155-мм снарядів для гаубиць, понад 100 ракет «Хайлфаєр», понад 250 високоточних ракетних систем GMLRS, а також десятки зенітних ракет «Стінгер», ракет АМ-класу повітря-повітря та гранатометів. Більш детально про наслідки такого призупинення просто зараз маємо змогу запитати Анатолія Храпчинського, авіаексперта, заступника генерального директора компанії з виробництва засобів РЕП. Вітаємо вас у нашому етері. Вітаю. Не тільки засобів РЕП, а вже і дронів-перехоплювачів. Добре. На жаль, є така реальність. Ні, я просто кажу, тому що треба зрозуміти, насправді, оці заяви, це вже, давайте пригадаємо, це вже третя зупинка допомоги України. Перша була в березні, коли на 5 днів зупинили будь-які надходження допомоги з боку Сполучених Штатів. Потім нещодавно відправлені підривачі до ракет АІМ-9, АІМ-7, які ми використовуємо активно для протидії проти дронів типу «Шахед». Тому, в принципі, я би зауважив, що якщо з точки зору стратегічного бачення, то, безумовно, це було зрозуміло після приходу Дональда Трампа. Але, знов-таки, давайте зазначимо про те, що є потреба в локалізації з власних можливостей. У нас є певні напрацювання. Ми зараз кажемо не про готові комплексні рішення щодо протиповітряної оборони. Ми кажемо про точкове рішення на кшталт дронів-перехоплювачів або, наприклад, малих зенитних систем, які там пройшли модернізацію, там використовують, наприклад, ракети Р-73, які у нас є, які ми дещо модернізували для застосування по повітряних цілях з землі, тому що це ракета взагалі повітря-повітря. Тому, в принципі, я би зауважив, що у нас є певні напрацювання. Плюс додатково давайте зауважимо, що ми постійно чомусь кажемо про ракети, але забуваємо про те, що для того, щоб знищити повітряну ціль в небі, треба її спочатку виявити і спрогнозувати траєкторію. Тоді ми зможемо казати про ефективність засобів протиповітряної оборони. Власне, нещодавно відбулася зустріч в Нідерландах, де Нідерланди пообіцяли закупити близько 100 засобів радіолокації для передачі в Україні. І давайте нещодавно Off Records Сирського, на якому він зазначив, що насправді не вистачає засобів радіолокації в Україні, тому що та кількість повітряних цілей, які одночасно знаходяться в повітряному просторі, це занадто багато навіть для передових наявних систем радіолокації, тому що в середньому засіб радіолокації може відслідковувати там від 30 до 150 повітряних цілей, а ми кажемо не про відслідковування, ми кажемо про передачу в режимі реального часу точних координат на засіб ураження. Тому, в принципі, є позитивні тенденції. Є розмова стосовно випуску ракет для систем НАСАМС в Україні на базі українських технологій. Тут, до речі, треба зауважити, це насправді доволі цікаве рішення. Додатково є співпраця з німцями щодо IRIS-T, тому що IRIS-T насправді є перспективною системою, яка зможе, так само як і Patriot PAC-3, працювати проти балістики. Тобто ми кажемо про можливість перехоплення складної балістики, яка може маневрувати на останніх ділянцях прольоту. Тому, в принципі, тут є перспективи, але повернемось до того, що нам треба було розгортати наші можливості ще понад рік тому, для того, щоб бути вже готовими, а не, як то кажуть, намагатися зараз якось закрити питання в умовах залишків тих ракет, які нам надали наші союзники. Знов-таки, не забуваємо про можливості, які є у Європи. Це і «Міражі», і ракети «Міка», які використовуються на цих літаках. Це теж певна програма, яка може бути модернізована. Прикро, що, наприклад, системи, які були модернізовані за допомогою Сполучених Штатів, давайте пригадаємо програму «Франксам», яка передбачала ракети класу АІМ-9 або АІМ-7, імплементація на наші оси, на буки,
там модернізація деяка, там, яка дозволила працювати з системами радіолокації С-300 спусковими системами Patriot. Все це постає під таким великим знаком питання, тому що як ми зможемо забезпечити тими ракетами, які нам потрібні зараз. Але, безумовно, основна загроза йде з боку ворога – це застосування ударних дронів, тому що більшість повітряних цілей, які використовує ворог, там, наприклад, там останній масований обстріл, понад 537, якщо не помиляюсь, повітряних цілей, більшість це були дрони-перехоплювачі. Все решта – це крилаті ракети, в принципі, які перехоплюються класичними системами протиповітряної оборони, які перехоплюються, наприклад, якщо ми кажемо про балістику, це ПАК-3. Я думаю, що на даному етапі ми забезпечені в достатньому обсязі, але треба казати саме про протидію шахедам і ударним безпілотникам. І тут треба виходити зі своїх можливостей, дрони-перехоплювачі, треба дивитися майбутнє, тому що всі дії з боку ворога щодо підняття висоти прольоту шахедів, щодо покращення систем стійкості до засобів радіоелектронної боротьби, це все наслідки нашої дії. Тобто ми діяли правильно, і це приводило до того, що ворог якось намагався модернізувати свої засоби. Але головна задача підійти до цього питання з комплексним застосуванням засобів, які унеможливить будь-яку модифікацію шахеда, і просто буде логіка використання цього шахеда буде просто неефективним. Тому вони відійдуть до, наприклад, пошуку рішень в крилатих ракетах або будь-якій іншій зброї. Наша держава швидко зможе відреагувати на ось ці зараз рішення американців? Давайте згадаємо, хто зробив Революцію Гідності, хто зробив революцію на граниті, хто помаранчеву революцію зробив, хто виходив голоруч проти танків російських. Це були ми, українці. Тому я думаю, що нам треба зрозуміти, що ми повинні всі зібрати всі свої можливості. Я постійно на цьому наголошую, що ми повинні бути або військовими, або волонтерами, або інженерами. І переходити. Держава не перейшла на військові рейки, але охочі і приватні компанії зробили це самостійно. Тобто ми створили велику кількість компаній, які зараз забезпечують наші спроможності. Але безумовно треба казати про фінансування, якого недостатньо, тому що, знов-таки пригадаємо, на 40% ми забезпечені лише замовленням від держави за рахунок малого фінансування. Саме тому зараз іде розгортання програм, там коаліція дронів британська, подібна формула, балтійська, давайте пригадаємо данську формулу, італійську формулу. Нещодавно, буквально там в травні місяці, була Defense Day в Брюсселі, на яким був присутній, і там підіймалось питання щодо, в принципі, закупівлі засобів озброєння у українських виробників за рахунок заморожених російських коштів. Оце основний напрямок. Тут насправді російських коштів заморожених в Європі достатньо, і там не треба навіть європейські кошти використовувати, тому що насправді російських достатньо для того, щоб їм профінансувати розробки, яких ми потребуємо. Знов таки, давайте повернемось до того, що зараз ми не зможемо запропонувати дуже швидко свої власні системи протиповітряної оборони. Не треба згадувати про кольчугу, тому що вона залишилась в Донецьку, і з 2014 року це напрацювання втрачено. І це доволі це пасивна радіолокація, це насправді якісне рішення, але, на жаль, ми зараз не маємо такої можливості. Тому все, що ми можемо, це точкове рішення, це дрони-перехоплювачі, які адаптуються під системи радіолокації, які нам передають наші західні партнери, тому що знов-таки адаптація Ізраїльської Ради, це контрбатарейний РЛС, тобто вона зовсім по-іншому повинна була використовуватися. Але тим не менш, це є рішення, яке допомагає нам виявляти будь-які повітряні цілі на малих висотах і протидіяти. Тому точкове рішення – це те, що нам потрібно зараз активно масштабувати для того, щоб захистити себе від загрози. Із позитивного зараз United-24 збирає кошти на автоматичні дролі з штучним інтелектом, автоматичні турелі з штучним інтелектом, засобами ураження гарматами. Тобто це є тою складовою інтелектуальною, яка може бути керована одним оператором і при цьому закривати
застосувати певний сектор. Тобто ми кажемо не про мобільну вогневу групу, а ми кажемо про, в принципі, стаціонарний модуль, який може бути встановлений на підходах до міст на якихось критичних об'єктах, які можуть бути виступати як і фортеця. Тобто ми взагалі повинні рухатися в напрямку того, що у нас практично всі міста стануть такими малими фортецями, які будуть забезпечені і автоматичними турелями, і дронами-перехоплювачами, і іншими системами протиповітряної оборони. Тому, в принципі, тут напрямок точкових рішень – це за Україною. Дипломатія повинна активно співпрацювати з нашими європейськими партнерами щодо можливості отримання і збільшення отримання системи протиповітряної оборони європейського зразка, NASAMS, IRIS-T, SAMP-T, тобто це ті системи, які, в принципі, суттєво допоможуть нам захиститись від більш таких складних загроз. Тому, в принципі, роботи дуже багато, але ми, так би мовити, ми на правильному шляху, але швидкість треба збільшувати, і зараз треба, імплементуючи, наприклад, рішення щодо застосування дронів-перехоплювачів, треба не повторювати ті помилки, які ми винесли на нуль. Це зоопарк дронів. Тобто тут треба казати про уніфікацію, стандартизацію, єдине протокол обміну інформації і єдині інструменти щодо перехоплення, які дозволять нам більш ефективно працювати. Тому що зараз це потрібно шукати автоматичне рішення, де буде мала кількість операторів, а більшість рішень буде використовуватися за рахунок автоматичних штучного інтелекту, набору алгоритмів. Тобто ми кажемо про автоматизацію процесів, коли один оператор може контролювати, наприклад, 30-кілометровий сектор, в якому знаходяться різні засоби перехоплення, і достатня кількість засобів пасивної, активної радіолокації, детекторів різних звукових, теплових і візуальних, які допомагають йому чітко визначати ціль і вже підходити до розподіленого перехоплення цілі. Якщо шахет знаходиться на висоті 500 метрів, ми його перехоплюємо за рахунок автоматичної турелі. Якщо шахет знаходиться на висоті понад 2000 метрів, ми його перехоплюємо або зенітним дроном, або малою зенітною ракетою. Пане Анатолію, хочеться з вами поговорити про таку інформацію. РФ підготувала щонайменше 4 борти Ту-95 МС, ще 5 літаків, які не брали участі у попередній атаці, а також споряджені ракетами. Про це вже повідомили монітори, і наразі 9 бортів споряджені ракетами та готові до удару. На Оленії 1 Ту-95, на Енгельсі 2 Ту-95 і 2 Ту-160, і в Дягілево 2 Ту-95. Якщо вже відомо про те, що, скажімо так, готується наступний авіаудар нашим ворогом, наскільки можна розрахувати, коли він приблизно буде, і наскільки можна розрахувати приблизний напрямок атаки? Чи це взагалі можливо зробити? Перелічена кількість бортів – це близько 36 ракет класу Х-101 або Х-555. Тобто ми розуміємо, що це не ті 70 або 100, які використовувалися, але вони будуть безумовно йти в комплексі з ударними безпілотниками і з дронами-імітаторами, які активно навантажують нашу протиповітряну оборону. Тому знов таки шляхи прольоту цих крилатих ракет теж відомі, і тут знов таки треба просто буде активно відпрацювати. І головна задача, вкотре буду наголошувати, це якісна детекція. У нас недостатньо засобів. Якщо ми зможемо якісно виявляти будь-які повітряні цілі, нам буде легше розуміти логіку застосування різних типів озброєнь. Знов таки, заборона на передачі засобів перехоплення – це не означає, що ми залишилися без систем. Давайте пригадаємо, що більшість навіть крилатих ракет перехоплюються мобільними вогневими групами, які мають, наприклад, переносний зенітний ракетний комплекс. Тому тут головна задача зараз, і там є і польські піруни, і інші системи, тобто, які ми використовуємо. Тому тут ті ж саме наші ігли. Тому, в принципі, тут є чим перехоплювати. Тут головна задача – правильно відпрацювати. І рухатися, знов-таки, в напрямку локалізації власних можливостей. Тому що у нас є програма, яка дозволила нам суттєво модернізувати ракети Р-73. У нас є розуміння інших засобів перехоплення, як ми можемо виробляти. Безумовно, треба сказати, що дрони-перехоплювачі – це точкове рішення, і
ворог буде зараз намагатися збільшити швидкість для того, щоб унеможливити наші дії. Додатково буде шукати рішення щодо створення, наприклад, там маневрів ухилення від ударів, тому що ми використовуємо там режим погоні. Тому тут треба буде з нашого боку розширювати можливості щодо перехоплення і збільшувати швидкості. Зрозуміло, що якщо ми кажемо про реактивну тягу, то це вже, рахуйте, мала зенитна ракета. То ми вже йдемо все одно до створення засобів, які в подальшому можуть перехоплювати, не тільки будуть ці дрони перехоплювати, а і ще й реактивні, тобто ракети перехоплювати. Тому тут в будь-якому випадку ми до цього дійдемо. Головна задача зараз об'єднати наші можливості зі знаннями європейськими, тому що там є теж дуже багато цікавих рішень. Знов-таки треба не забувати, що ворог використовує, наприклад, та ж сама NVIDIA, яка використовується в шахедах в якості комп'ютера з набором алгоритмів або штучним інтелектом. Це побутовий елемент. Тобто це не є військовим комп'ютером, який має певні там криптографічне шифрування, екранізацію деяких елементів там і все інше. Тобто нам треба зрозуміти, що у нас є зараз дуже сильний експірієнс, там скіли, знання щодо як воювати, чим воювати, і нам треба на ці знання, на наше технологічне просте рішення вкладати вже більш військові, більш технічно складні задачі, тому що це дозволить нам отримати паритет над ворогом, тому що треба так, щоб ворог воював битовими засобами, ми високотехнологічним озброєнням. І це можливо тоді, коли ми об'єднаємо зусилля з нашими європейськими партнерами, тому що у них є можливості надати нам потрібні комплектуючі і частково готові рішення. Тому що, знов-таки, повторюсь, «Града» – це контрбатарейна РЛС, а ми використовуємо її як РЛС для протиповітряної оборони. Інші засоби ураження, деякі там ми використовуємо, які не передбачали такої експлуатації. Спілкувався з деякими європейськими виробниками, які зазначають, що ми просто не знали, що наше обладнання можна використовувати саме так, як використовують ваші військові. Тобто ми суттєво розширили деякі технічні характеристики. Тому тут я би сказав, що тут у нас є запорука успіху, наш досвід. Він, на жаль, отриманий ціною життя багатьох українців, але ми повинні його правильно імплементувати і створити продукт, який буде не тільки на захисті України, а й буде на захисті всієї Європи і всього притаманного світу, тому що це буде насправді нове сучасне рішення щодо захисту від такої загрози, яка є з боку Російської Федерації, яка може бути з боку Ірану, може бути з боку Кореї, тому що ми бачимо вже поодинокі інформацію, що там Корея розгортає виробництво шахедів. Тобто ми розуміємо, що це є дієвий інструмент. Але цікаве було б і правильним було б рішення, якщо вони розгортають виробничі потужності цих шахедів, а ми створюємо технологію, яка просто робить неефективним використання шахеда. Тобто ми робимо протидію, яка будь-які спроби модернізації призведе до неефективності використання шахеду. Тоді ми отримаємо певну перемогу і паритет, тому що в них будуть великі кількість площі виробничі, які будуть виготовляти той продукт, який є непотрібним на лінії боєзіткнення. Пане Анатолію, фахівці кажуть, що українські розробки у сфері РЕП, наприклад, дуже сучасні, і вони настільки сучасні, що вони перегнали за своїми можливостями і спроможностями вже європейські напрацювання в деяких речах. Чи так це? І, по-друге, судячи з того, що ви говорите про те, що навіть зараз відсталі країни, такі як КНДР, такі як Іран, які не сучасні, але вони заточені під війну, вони так чи інакше вже почали ті шахеди, почали ті безпілотники кліпати, умовно кажучи, на всіх своїх виробництвах. Чи встигне Європа, європейське виробництво підтягнутися, по-перше, до рівня України, а по-друге, допомогти нам, українцям, відбивати ось цю навалу? Давайте почнемо з того, що насправді наше рішення, імплементація наших рішень засобів радіоелектронної боротьби призвела до того, що ворог активно модернізував шахед, модуль «Комета». Давайте пригадаємо, 4 патч-антени, потім 8, зараз 16. Все це пов'язано з тим, що ворог розуміє, що наша протидія є ефективна. І далі рухатися в розвиток, наприклад, збільшення кількості патч-антен є неефективним, тому ми бачимо появу комп'ютера NVIDIA,
на якому з камерою, який може робити візуальну корекцію під час польоту. Тобто він співпадіння фотографій на певних маршрутах прольотах, він порівнює, що він на тому місці, де потрібно. Така система є, до речі, у ракет Х-101, коли в певному місці відкривається камера, фотографує місцевість і розуміє, що вона співпадає з раніше закладеному фото. І, значить, ракета знаходиться на правильному маршруту. Так само і зараз те саме намагається зробити ворог, вже використовуючи на шахедах. Тому це показує про ефективність наших дій щодо засобів радіоелектронної боротьби. Безумовно, будь-які зміни з боку ворога – це відповідь на наші дії. Саме тому я закликаю до того, щоб зробити комплекс заходів, який би зробив би саму логіку використання шахеда неефективною, щоб не було куди рухатися. Тим паче, коли більшість держав вже зараз, Іран, Корея, Російська Федерація, розгортає ці свої потужності, і коли вони будуть випускати, про те, що я не зазначив, продукти, які не потрібен. Але це можливо з урахуванням правильного підходу і правильного стратегічного бачення з нашого боку. Тому що насправді наші дії були мобільно-вогневі групи і засоби радіоелектронної боротьби. Це дозволило що зробити? Уйти в іншу систему навігації. Ми побачили мобільні GSM-модеми в шахедах, які допомагають теж координувати їх. Вони шукають рішення щодо керування, поки що на 150 кілометрів можуть керувати цими шахедами і отримувати картинку. Але все це зрозуміло для нас, яку протидію шукати. Знов таки, підняття висоти прольоту, щоб ми не могли перехоплювати браунінгами, ми пропонуємо дрони-перехоплювачі, які можуть працювати там до 5000 метрів. Але при цьому треба зауважити, що ми повинні розуміти, що ворог буде збільшувати швидкість і буде шукати якісь інші рішення протидії. Нам треба дивитися наперед, і наш дрон-перехоплювач повинен бути вже модульного типу, який не буде потребувати повної заміни, але ще деяких допрацювань з урахуванням майбутніх загроз. Тобто про стратегічне бачення, те, що я постійно наголошую. Зрозуміло, що це відбувається на фоні спілкування наших підприємств, приватних компаній, які спілкуються напряму військовими, але вкотре буду наголошувати про потребу створення загальної інституції, яка піддасть якісному аналізу будь-яке озброєння, яке використовується з боку ворога, будь-яке озброєння, яке використовується з нашого боку, для того, щоб спрогнозувати модель поведінки ворога і знайти шляхи подолання цих проблем. Все це можливо за рахунок стратегічного і критичного мислення. Вкотре буду наголошувати, що якщо раніше військовий це був людина, яка підпорядковувалась керівництву і виконувала задачі керівництва, зараз військовий це та людина, яка має мати критичне мислення і стратегічне бачення, тому що він приходить на свою позицію, у нього є наземно роботизовані комплекси, у нього є, в майбутньому будуть, давайте зараз військові з мене закидають картофлю, але, тому що насправді не вистачає достатньої кількості НРК і дронів, але в будь-якому випадку ми повинні зрозуміти, що військовий, який приходить на лінію боєзіткнення, у нього повинно бути наземно роботизовані комплекси, які можуть замінувати ділянку території, щоб не посилати особовий склад, те, що робив особовий склад раніше. У нього є дрони-розвідники, які постійно знаходяться в повітряному просторі, дивляться, немає ли просування ворога. У нього є дрони для нанесення ударів, якщо ворог намагається прорвати оборону. І в залежності від цього, чи це особовий склад проривається, чи тяжка техніка, вже, звісно, зовсім інші засоби ураження. І тоді не буде потреби нам ставити позиції з військовими на нулі. У нас буде роботизована техніка, яка виїжджає з автоматичною туреллю, яка стоїть в певній позиції і відсікає будь-які спроби ворога. Тобто у нас буде сіра зона, яка буде контрольована роботизованою технікою. І тут нам потрібно казати про що? Про операторів, які будуть цим керувати. Вкотре буду казати, що спроба наздогнати росіян щодо оптоволокна – це стратегічна помилка. Чому? Ми знов збільшуємо кількість пілотів, які будуть керувати на дроті дронами. Чому ми не йдемо в штучний інтелект? Ми йдемо тоді насправді, але не так активно, як треба було би. Тому що насправді штучний інтелект – це можливість пілоту запустити одночасно 20 дронів ударних, і які будуть автоматично виконувати бойову задачу. Принцип артилерії – це швидкість ударів, швидкість запущених снарядів по ворогу. Пілот один може запустити один дрон за 20 хвилин і виконати задачу, тому що він запустив, він долетів, він виконав задачу.
Достатня в нас кількість пілотів? Недостатньо. Достатньо підготовленість пілотів? Недостатньо. Дрони на оптоволокні – це зовсім інший підхід до керування цього дрона. Тобто треба теж перенавчати пілотів. А ми кажемо про можливість використання автоматичних рішень на штучному інтелекті, які дозволять якісно працювати в автоматичному режимі. Коли пілот підійшов з контейнером 20 дронів, запустив їх, і вони пішли працювати по ворожих цілях. І це один пілот, у нього 20 засобів ураження працюють одночасно. А це не один пілот, який в 20 хвилин запускає один дрон. Пане Анатолію, наскільки швидко можна підготувати пілотів таких високоякісних і високопрофільних? Знов таки, знаєте, як сам колишній, я сам літаю, то я тут зауважу, що тут досвід отримується з часом і можна навчити там мінімальних навичок там протягом місяця, да? Але досвід за рахунок нальоту отримується. Тому тут треба зрозуміти, що от досвідчені пілоти, які вже пройшли там рік, 2 роки війни, використовували різноманітні дрони. Це ті пілоти, які повинні стати інструкторами і повинні навчати не лише пілотів наступних, а і передавати ці алгоритми штучному інтелекту для того, щоб він їх імплементував вже в роботизованій техніці. Тобто ми кажемо про те, що ці знання можуть бути передані штучному інтелекту, який буде вже їх використовувати як роботизована техніка, яка приймає самостійне рішення. Пане Анатолію, ви кажете про те, що наша система РЕП дуже швидко розвивається, і нововведення, які зараз придумують українські військові, вони поновлюють, вони удосконалюють роботу РЕП, але росіяни, наш ворог, він до того так чи інакше пристосовується. То чи можемо ми зараз говорити про те, що ми можемо спрогнозувати, над чим може працювати ворог, і зробити наперед якісь кроки, щоб унеможливити його просування у цьому напрямку? Дії з боку ворога зрозуміли. Зараз активно використовуються ті ж самі комп'ютери NVIDIA навіть на таких дронах, як «Молнія». Тобто це той палка два струна, які використовують росіяни на Харківщині, але знов-таки він зараз суттєво модернізований, у нього є ознаки серійного виробництва. Тому тут я би зауважив, що насправді треба зрозуміти, що ворог хоче автоматизації. Ворог хоче отримати ту технологію, якої у нього нема. Наприклад, зміна цілі під час прольоту будь-якого засобу ураження. Це ми бачимо по шахедах. Це, до речі, є в ракетах американських Томагавк, тому що, наприклад, ракета Томагавк, яка вилетіла або там з підводного човна, або з корабля, вона під час прольоту може піднятися на певну висоту і отримати нове завдання, тобто нову точку ураження. У росіян такої можливості в ракетах Х-101 немає. У них немає будь-якої такої можливості в будь-яких їх засобах ураження. Вони там розповідають про різне там крутелезне рішення, аналогів нет, але це все сказки. У них такого немає. Вони зараз намагаються це імплементувати за рахунок іранських інженерів, за рахунок цих елементів штучного інтелекту. До речі, тут треба зауважити, що штучний інтелект з боку росіян використовується іранські технології. Тому оце основний напрямок – автоматизація рішень. Наша протидія – це засоби радіоелектронної боротьби. І ми кажемо не про класичні системи радіоелектронної боротьби, які передбачають протидію на рівні там сигналів зв'язку між дронами і пілотом. Ми кажемо про лазерну зброю, ми кажемо про імпульсну зброю. Це ті наступні кроки, в які ми повинні піти. Вони дороговартісні, але вони дієві проти будь-яких змін з боку ворога. Тому в цьому напрямку нам треба рухатися. Ми рухаємося в цьому напрямку, але знов-таки, повертаючись до цих болючих питань, фінансування, R&D проекти, все те, що потрібно бути на фоні, виходити від якісної аналітики. Знов-таки, кожен з виробників хоче допомогти і допомагає нашим військовим, пропонуючи ті рішення, на його думку, на його технічні характеристики і синергію з роботи з військовими, які будуть допомагати. Що може закупити держава? Те, що допущено до експлуатації. Тоді постає питання, якщо у нас буде якісна аналітика, яка буде нам давати технічні характеристики на те озброєння, яке треба виробляти, і тоді формується потреба, тоді формується, як ми цим зброєю воюємо, якої кількості вона потрібна. Тоді формується правильна логіка
роботи між державою і приватними компаніями, які виробляють цю зброю. Тому нам потрібно технічне завдання, яке буде в подальшому, яке буде імплементовано в загальну стратегію, і воно буде одразу ж з потребою, тому що Міністерство оборони, коли кажуть, нам потрібен дрон, який може виконувати такі функції. Тактичні функції. Ми кажемо зараз про тактичні характеристики, не кажемо про технічні характеристики. Це помилка йде в технічні характеристики, тому що це вже задача нас, як реалізувати так, щоб в будь-яких умовах задача була виконана. Тому ми кажемо про те, щоб, наприклад, було зрозуміле технічне завдання, яке буде потім реалізовуватися, і буде на нього одразу ж потреба. Тоді, коли ми будемо вкладатися в своє R&D, створюючи цей продукт, ми знаємо, що його держава купить, а його не купить окрема бригада, і їх потрібно лише 5 штук. Наскільки швидко це можна організувати все? Наскільки швидко ось з моменту того, як держава дала технічну характеристику того, що вона хоче закупити, до того моменту, як це можна буде вже фізично придбати? Я би сказав, що це можливо, але ж знов-таки треба зрозуміти, що є купа перепонів державних бюрократичних, які стоять на нашому шляху. Більше того, я хочу зауважити, що ці перепони бюрократичні навіть стоять в країнах Європи, в країнах НАТО. Тобто це не є проблема лише України, це проблема загальна, тому що більшість стандартів, які зараз раніше використовувалися для бойових дій, більшість доктрин НАТО, вони зараз повинні бути переписані, тому що зовсім інший підхід. Неправильно казати, що Україна запровадила безпілотні системи, тому що насправді весь світ рухався в цьому напрямку, але весь світ передбачав, що безпілотна система – це літак F-35, який лишився водія, тобто пілота, або там танк, який лишився водія. А ми кажемо про те, що ми зараз зменшили до 10 дюймів літак, оснастили його там вибухівкою і нищимо стратегічну авіацію Російської Федерації. Або зробили там НРК з маленької іграшки, і вона мінує або виступає дроном камікадзе, який підриває танки, мости і інше подібне. Тому ми змінили підхід, ми змінили парадигму цієї війни, але і створили нові сучасні загрози, тому що ми ж зрозуміємо, що після операції «Павутина» світ зовсім по-іншому подивився на FPV-дрон. І мені прикро, що вони не бачили загрози під час того, коли російські FPV-дрони били по цивільних на прифронтовій прикордонній зоні. Давайте згадаємо Сумщину, коли по цивільній маршрутці влетіла FPV-ха. Вони це побачили, коли лише співставили на свої загрози. Тобто, коли вони зрозуміли, що така ж сама FPV-ха може прилетіти в Б-52 або в Б-2 американській. На їхній військовій базі. Тому тут зміна підходу до архітектури безпеки, і тут Україна має всі можливості, і ми можемо задати tone of voice і напрямок руху. Що роблять приватні компанії? Вони задають tone of voice. Що роблять асоціації на кшталт Технологічні сили України, там зброєри? Вони все це задають. Але ми стикаємося, безумовно, з певними бюрократичними питаннями. І тут треба, мабуть, рішучі представники і зрозуміла співпраця з державою, щоб ми не боялись, наприклад, що от ми, як виробники засобів радіоелектронної боротьби, можемо отримати там 15 років позбавлення волі за те, що ми випускаємо засоби, які впливають на роботу зв'язку. І досі не врегульовано. Ніхто не захищений від того, що до нас прийдуть служби безпеки і почнуть нас викручувати руки, що ми щось не те робимо. Тому зараз війна, ми хочемо навпаки допомогти. Треба це зрозуміти теж. Тому треба розумний діалог з державою. Він відбувається, але його треба пришвидшувати, тому що ми зараз бачимо, зараз Сполучені Штати обмежили допомогу. Зараз хтось ще скаже, там Макрон поговорив вже з Путіним по телефону, розумієте? Тому нам треба локалізувати свої можливості. У нас є інженерний і великий потенціал для того, щоб це все зробити. Що ж, пане Анатолію, дуже вам дякуємо за те, що знайшли для нас час. Дуже дякуємо за глибоку аналітику. Я нагадаю, Анатолій Храпчинський, авіаексперт, заступник генерального директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби і дронів перехоплювачів. Тож, щиро дякуємо за ваш час і прощаємось з вами. Дякую.